всю душу вкладаємо, аби були веселі свята. Вербовими букетами вже активно торгують на ринку та у крамницях з декором у Тернополі. Нагадаємо, вербну неділю греко-католики та православні християни відзначатимуть 28 квітня. Скільки коштує лоза для освячення, дізнавались журналісти Терену. Попит на вербові букети вже розпочався, розповідають продавці. А отже, й покупців на ринку чимало. Везуть лозу до нас із навколишніх сіл Тернопільщини. Продавці пропонують звичайні букети й декоровані, на які попит дещо більший. Ціна залежить від кількості оздоблення. Такі були ціни минулого року. Так, 50 гривень, а така справжня лоза, оця от справжня лоза, то вона дорожча трошки. По 80, по 100. Також можна знайти лозу й за 10-40 гривень. Підготовку до вербної неділі продавці починають ще з березня, адже тоді необхідно зрізати гілочки з котиками. Для декорування використовують сухоцвіти, які збирають ще з літа. Оберігом би хату оберігав, льоном, аби діти завжди були, в їх ходили. Ну, гарними квіточками, аби було весело, червоне би було, любов би була, жовте, аби сонечко світило вам завжди. Придбати креативно оздоблені вербові букети можна й у місцевих крамницях з декором. Вибір тут чималий. Ось така зараз актуальна у нас верба ручної роботи в дуже гарній упаковочці з декором, наприклад, сухоцвітів. Також є у нас, наприклад, декоративні яйця. Вони є в різних ярких, гарних, цікавих кольорах, такими гарними атласними стрічечками. А також вона відрізняється в ціні в тому, що ось тут знаходиться кольорова верба. Це по ціні 299 гривень. Також є по ціні 199 гривень. Є в пастельних. Бачите, є ось такому класному крафтовому упакуванні. Є вона ще в різних, ну, кожному до смаку, скажімо так. Також є додавання сухоцвітів, яєць і також сухоцвітів. По ціні 199 гривень. Також у нас дівчатка-майстрині виготовляють по 149 гривень ось таку красу неперевершену. Дивіться, в таких гарних, приємних кольорах з додаванням пір'я, яєць, декоративна зелень тут також присутня. І ось центр – це наша найпопулярніша квіточка. У крамниці пропонують декоративні вербові віночки, які також можна освятити замість традиційних букетів. Їх ціна стартує від 99 гривень. Також оздоблення можна придбати окремо, щоб прикрасити лозу вдома. Це обійдеться в середньому у 130 гривень. Покупці, з якими поспілкували журналісти Терену, розповідають, що чекають вербної неділі та якраз у пошуку гілок для освячення. Важливо, аби лоза була не лише гарно прикрашена, але й мала духовну силу, наголошують опитані. Поки ще не купила. Може бути взагалі таке, що десь візьму, наломлю і там якось прикрашу і щось таке. Щоб гарненько виглядала, можливо, навіть щось на патріотичні мотиви. Ні, ще не купила, але готуюсь. Тим більше, що я збираюся її проводити не тут, а на Волині. Так що там все буде на місці. У нас там росте своє. Якоюсь кольоровою стрічечкою перев'яжу бантичок. Та й все. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.